Зразу розходяться, пропускаємо тут. Ми не перекриваємо, ми просто ходимо. Дороги, які зв'язують материкову частину України з тимчасово окупованою територією Криму. Так розпочинається громадянська блокада Криму. Наша мета – деокупація Криму і відновлення територіальної цілісності української держави. Наша мета – звільнення всіх громадян України, які вимушені жити на окупованій території, і повернення Криму до складу України. Ми розуміємося, що ця мета буде досягнута нашими діями, які будуть сформовані як крок за кроком.